Одна та дві літери n у прикметниках. Дві n пишеться у прикметниках із суфіксом n, утворених від іменників з основою на n. Тобто спостерігається збіг двох n. День денний. Сон сонний. Туман, туманний. А також дві n пишемо з нагол... у прикметниках з наголошеними суфіксами «енан», ян. Які вказують на збільшену ознаку або на неможливість дії. Наприклад, страшенний, невблаганний, нездійсненний. Одна ж n пишеться при відсутності збігу N у прикметниках, утворених від основ іменників за допомогою суфіксів n-ан-ян, надія надійний, гречка-гречаний, качка – качиний і подібних.